Біля міської ритуальної служби зібралися рідні, друзі та знайомі, аби провести в останню путь 28-річного старшого солдата Романа Вовка. Із побратимом прийшов попрощатися Дмитро. Служили з Ромою на протязі 3 років. Приїхав я чуть пізніше, ходили в наряди. Тобто пацан був хороший, ніколи не підводив, завжди був за руку, за спину. Ніколи якби такого, щоб в частині за нього поганого. Завжди всі про нього хорошого. Тобто їздили постійно разом. Служити хотів. Востаннє з Романом Дмитро переписувався 3 місяці тому. Шуткував, списувались, десь мали вийти, пройтися, побачитись. Ну, постійно тільки шуткували, а так, щоб поганого. Він дуже хотів з дитиною побачитись, але, на жаль, доля так. Це була друга мені людина, який став для мене рідний. Наш воїн, наш сім'янин, батько, який, скажімо, втретє пішов до лав армії як громадянин України. Наступний він заступив на строковий обов'язок на там 3 роки. Людмила Дячук розповідає, на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Роман одразу пішов на війну. Мав дуже великий досвід, мав пошану. Пішов він добровольцем, сказав, я не буду сидіти і чекати, коли мені треба йти. Я йду захищати кордони України. Загинув Роман Вовк 2 жовтня у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина та 4-річний син. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.